Син вбив батька та, щоб приховати злочин, влаштував у квартирі пожежу. Труп чоловіка 62-го року народження виявили під час гасіння пожежі у Шевченківському районі Запоріжжя. Встановлено, що зловмисник під час раптово виниклої сварки зі своїм батьком наніс йому чисельні удари по голові. Чоловік помер, а підозрюваний влаштував пожежу та втік. Раніше засудженого громадянина 87-го року народження затримано.